царю рідний брате грай. На струнах дзвінко срібних Карпати наші звеселяй. Серед учасників концертної програми є тимчасові переселенці. Вероніка Киянка, їй 12 років, у Коломиї з початку війни. В Коломиї мені дуже подобається. В Коломиї у мене живе бабуся, і тому я тут не вперше. І я вважаю, що Коломиї – це чудове місце, і для мене це як другий дім. Вже давно займаюся фільмом, маю свої кліпи, маю свої пісні авторські і кавери. І тому мені потрібно було записати новий проєкт про війну. І я звернулася саме до Народного дому, щоб вони мені з цим допомогли. Софія не вперше бере участь у святкуванні Дня пісні. Однак їй до подоби, що цьогоріч свято стало патріотичним. Показати наш патріотизм всьому місту, взагалі довести, що ми є патріоти нашої землі, і як-не-як в цей час це дуже потрібно. Це показати, що дійсно ми, наприклад, ми нічим не можемо допомогти, але саме піснею ми можемо підтримати наших героїв. Виконувачка обов'язків начальника міського управління культури Мар'яна Кодіна зазначила, що цей захід підготувала команда Народного дому. Вона певна, що саме таких патріотичних концертів тепер буде значно більше. Українська пісня сьогодні, вона не тільки патріотично піднімає патріотичний дух, вона і з кожним днем все стає більше модною і модною. І це ті. І ми зобов'язані її виконувати. На концерті також збирали кошти на вантажівки для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Військовим передадуть майже 6,5 тисяч гривень. Із Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «Раї».